У школах Києва хочуть встановити металошукачі, аби підвищити безпеку дітей та щоб ніхто не міг принести заборонені предмети до навчального закладу і, зокрема, зброю. Ініціювала це рішення Київська міська прокуратура. В Київраді вже створили робочу групу. Як скоро цю ідею зможуть реалізувати і чому це важливо, Ірина Шлепніна розповість. За останні роки кровопролитні напади на школи почастішали. Цьогоріч у травні світ шокувала чергова драма. В російській Казані учень вбив 8 дітей та працівників, ще 16 потрапили до лікарень. Місяць тому в Україні в полтавській школі 19-річна дівчина з арбалета поранила 2 вчителів. Зброю їй подарували батьки, тож заради безпеки дітей у столиці планують встановити металодетектори в школах. Ініціатива щодо встановлення металодетекторів прийшла з прокуратури. Вони надали дуже актуальну інформацію, яку, наприклад, ми як депутати і до департаменту навіть ми не маємо, бо вона закрита. Мова йде про ті потенційні злочини, які могли бути скоєні на території навчальних закладів. Випадки, коли діти планують пронесення зброї в школи, не поодинокі, підтверджують в Київській прокуратурі. Підлітки часто обговорюють це в соцмережах. Виявивши таку розмову, де підлітки планували пронести батьківську рушницю до класу, правоохоронцям вдалося не допустити нової бійні. Проведена виховна бесіда, таким чином також були вжиті попереджувальні заходи, як то забезпечення безпеки відповідної школи, її охорона посилена. От. І це дало приводи для роздумів, які заходи додаткові можна вжити для забезпечення безпеки дітей в школах. Вчасно виявити і попередити цим займається кіберполіція. Їм допомагають і громадські активісти, які через ті ж самі соцмережі виявляють підозрілу поведінку дітей чи їх батьків. Приміром, в одну зі шкіл Києва мама дитини приходить зі зброєю, стверджують громадські організації «Стоп корупції». Кажуть, травмат придбаний незаконно і поведінка жінки викликає тривогу за учнів. В соціальних мережах вона викладає відео, де вона, по-перше, знаходиться під дією сильнодіючих медичних препаратів, а саме транквілізаторів, про що вона відкрито заявляє. Також вкладала в соцмережі відео, де вона в тирі стріляє зі зброї. І під час цього там підписувала це дивними коментарями, наприклад, що вона там, як я виглядаю, коли вбиваю. Хвилюючись за потенційну небезпеку, активісти подали заяви в поліцію. Вивчає цю справу і прокуратура. Предметом в цьому кримінальному провадженні фактично є законність отримання дозволу цієї особи, оскільки надійшла відповідна заява від громадської організації, що є підозри, що цей дозвіл отриманий на підставі підроблених документів. Дійсно, цей факт перевіряється і буде ретельно досліджений. У Київраді створили спеціальну робочу групу з представниками Нацполіції і прокуратури, які відпрацьовують механізми ліцензування металодетекторів в школах. Розпочнуть з 10 закладів, по одному в кожному районі. З часом убезпечать металодетекторами усі школи столиці. Обіцяють зробити це бюджетним коштом. Весь розвинений світ цим користується і нарешті і до нас дійшла вже необхідність такого рішення. Ірина Шлепніна, Андрій Біньковський, «Факти ICTV».